Свята Богородиця завжди була захисницею нашого українського війська, нашої української землі. І відповідно до указу президента України з минулого року, 14 жовтня, святкують як День українського війська. Повірте, це неспроста, бо військова справа на сьогоднішній день для України є ключовою. Тому що ті хлопці, які зараз перебувають у Збройних силах нашої України, захищають нас, поступ, якими є, щоб військова агресія Росії не дійшла до Скалика, не дійшла до Тернополя і зупинилася там, де вона є. Цей фільм дуже про короткий участок історії, всього декілька тижнів, про цей рейд, який здійснило українське військо у перші дні воєнних дій, які розпочав російський агресор. Сьогодні ми всі повинні пам'ятати, що якщо ми не ті люди, добровольці, які опинилися на тій лінії фронту, не захистили нас, то сьогодні такого поняття, як Україна, не буде. Так що, якщо поруч із вами десь є люди, які своїм життям захищали Україну, або ще й захищають її сьогодні, не забудьте обов'язково їх привітати. Отже, фільм називається «Рейд», і він про сьогодення, про сьогодні, про перші дні війни, яка почалася в Україні. Прошу вас. Вітчизники. 14 жовтня Покрову Пресвятої Богородиці ще наші далекі предки, січовики-запорожці, зробили своїм військовим святом. І відтоді не одне покоління захисників України, борців за її незалежність та свободу, відзначало його як День козацької слави та власної звитяги. Ось чому минулого року ми саме 14 жовтня обрали для Дня захисників України. Щиро вітаю вас з цим святом. І певен, що 14 жовтня стане в один ряд з Днем Незалежності, Різдвом та Пасхою. За півтора роки ми створили боєздатне військо. Нова українська армія зламала плани Кремля і зупинила рух найбільшої військової машини на континенті. Фільм, який ви сьогодні побачите, присвячений лише кільком тижням війни за незалежність і свободу, найгероїчнішій сторінці нашої новітньої історії.